можете сповісти вона в круги про початок славетного Покровського ярмарку на Запорожжі пострілом з козацької гармати. Ярмарок відкрито! Якщо казати про Покровський ярмарок у цифрах, то це 15 тонн свіжого м'яса, 62 тонни зерна, близько 70 тонн овочів та більш ніж 350 торговельних виробників та підприємств Запоріжжя та області. І все це ось тут, на набережній магістралі. На Покровському ярмарку що тільки не побачиш. І вироби прикладного мистецтва, і живі статуї, і навіть левів і тигрів. А у цьому куточку гостей пригощали продуктами власного виробництва. У нас є молоко, кабачки, кукурудза. Все з вами, все своє. Традиційний супровід торгівлі, музичні та театралізовані виступи. Цьогоріч, на диво, жодна музична композиція не повторювалася. Дуже багато співали, їжі багато. Тривали також святкові гуляння і біля каскаду фонтанів «Райдуга». Одна з основних локацій – ця галявина. Протягом 5 годин тут на мангалі готували 4 тисячі порцій голубців. Ми маємо 4024 голубця. А це означає, що рекорд України встановлено. Кожного року спеціалісти управління культури Запорізької міськради намагаються підготувати для гостей незвичайне театралізоване відкриття. Але у цьому році шоу перевершило всі очікування. У ньому поєдналися вікові звичаї та сучасне мистецтво. Після такого урочистого та водночас драйвового відкриття – офіційна частина свята. Кожному жителю Запорожжя сказати огромне спасибо за ваш труд, за те, що ви такі і є, за те, що кожен на своєму місці робить те, що повинен робити, щоб наш город становився все краще, краще і краще. У День міста двом городянам, народній майстрині Валентині Харловій та тренеру з греко-римської та вільної боротьби Євгену Черткову присвоїли звання «Почесний громадянин Запоріжжя». Цього року свято було особливо душевним. І важливу роль у створенні такого настрою відіграли його учасники, які приїхали з різних районів області. Я хочу поблагодарити всі райони Запорізької області, які внесли огромний вклад в цей праздник. Благодаря їм ми чуємо то настроєння. Дійсно, Покровська ярмарка сьогодні є. Володимир Буряк запевняє, у підготовці до свята міська влада намагалась врахувати всі нюанси, аби День міста порадував кожного гостя. Люди улыбаются, люди радуются, люди хотят праздник, они того заслуживают. Но все мы хорошие, одинаковые, мы трудолюбивые, мы свободные, мы терпеливые и самое главное, мы свободные. У День міста особливим попитом користувалася галявина з квітковими композиціями. Тут і герої мультфільмів, і солодощі, і казкові звірі. Ні, ну молодці, молодці, правда. Спасибо, спасибо, молодці. Але, на жаль, уже через кілька годин ці галявини не впізнати. Попри написи, які забороняють заходити на газон, дехто однаково робив усе можливе, аби ближче підійти до фігур, доторкнутись до них та сфотографуватися. Так виглядала галявина вже наступного дня. Казкової чарівності наче й не було. Залишається сподіватись, що наступного року поваги до праці зеленбудівців буде більше. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, Павло Полушко, ТВ5.